Maintenant, deuxième étape, bon, les origines de la monnaie unique, je viens d'en parler. Тобто про, так би мовити, витоки, про джерела появи єдиної європейської валюти я вам вже сказав. Maintenant, réussite et échec. А зараз трошки поговоримо про успіхи і про поразки. La première chose à dire, et peut-être la seule chose à dire pratiquement, concernant l'échec de la monnaie unique, qui a échoué. Перше, може, і найважливіше, що я хочу сказати, кажучи про поразку, це те, що ця ідея провалилася. Son échec procède de sa réussite. І саме ця поразка, вона виходить з успіху. Ce n'est pas un paradoxe délibéré. І це не є парадоксом, як може Il est видатися. inscrit dans les faits. Бо це фактично так і сталося. Raymond Barre et Jacques Delors Ремон Бар і Жак Делор ont signé ensemble un texte en 92 підписали разом документ в 92-му році, en faveur de la future monnaie unique. що сприяв так би мовити, на користь єдиної європейської валюти. Ils ont donné l'argument le plus fort. І дали на підтримку, як аргументацію, найпотужніший аргумент. Grâce à la monnaie unique, Завдячуючи єдиній європейській валюті, les pays fragiles такі країни хрупкі pourront emprunter aussi peu cher que les pays forts. могли би брати займи оці, значить, так само, як і потужні країни з економічної точки зору. C'est très étrange, mais c'est ce qui s'est passé. Це може видатися дивним, але саме так і сталося. Entre 99 et 2006, Між 99-м і 2006 роком les conditions d'emprunt privés et publics de tous les pays ont convergé. умови взяття кредитів, займів для усіх країн стали однаковими. En 2006 et en 2007, У 2006-2007 роках le trésor public espagnol et le trésor public irlandais empruntaient aussi peu cher que le trésor public et même moins cher que le trésor public allemand. оці займи іспанські і ірландські, вони навіть, так би мовити, коштували менше в скарбниці національній, аніж німецькі. Mais pendant cette convergence financière, Але під час цієї фінансової конвергенції se creusaient des divergences économiques. сталося розшарування таке або розділення економічного характеру. Les deux pays du Nord les plus efficaces, Allemagne et Pays-Bas, Дві країни найбільш ефективні, найбільш потужні півночі Європи, йдеться про Нідерланди і Німеччину. comprimaient leur coût du travail. Comprimer leur coût du travail. Вони зменшили вартість робочої сили. Les pays du Sud les faisaient exploser. І це спричинило вибух в Південній Європі. D'énormes écarts de compétitivité se sont creusés. І тут вся оця конкурентоспроможність, вона полетіла. Personne ne s'en est aperçu. І ніхто цього не помітив тоді. Ni les agences de notation, Ні. ni les agences de notation, Ні люди, які мусили за цим стежити, які були покликані відслідковувати ці моменти, ni ceux qui prêtaient aux pays du Sud. ані ті, хто надавав позички цим країнам. L'appartenance à la monnaie unique a fonctionné comme un immense préjugé. І тому оця єдина європейська валюта, вона діяла як величезне... Préjugé. Je cherche. Bon, Dites autrement. préjugé, à l'heure, ce serait peut-être plus fort. Ну, як помилкова така ідея. On pensait que l'intégration économique était en marche. Ми думали, що інтеграція, вона запущена і вона на ходу. Je n'insiste pas sur la crise de la Grèce, de l'Irlande, du Portugal, de l'Espagne, qui se sont ensuivis. І я вже тут не кажу про ту кризу, яка настала зовсім скоро після цього, і яка зачепила такі країни, як Греція, Ірландія, Португалія, Іспанія. Un mot pour dire quand même qu'aucun pays ne ressemble aux autres.
І мушу лише до цього додати, що жодна з цих перерахованих країн не схожа одна на іншу. Je répondrai à vos questions sur le sujet en tant que de besoin. І я можу відповісти на ваше питання, якщо воно у вас з'явиться, щоб уточнити, що я мав на увазі. L'essentiel s'est passé le 10 mai 2010 à Bruxelles. Головна подія сталася 10 травня 2010 року. Ce jour-là, les Européens sont en désarroi. En désarroi, ils ne savent pas que faire. І в цей день європейці всі стали перед фактом, що вони не знають, що їм далі робити. Deux options sont sur la table. І, так би мовити, з'явилися дві можливості, два вибори. Première option, la Grèce sort de l'euro et on l'aide à sortir de l'euro. Перший вибір або перший вихід з ситуації – це вихід Греції з зони євро. Deuxième option, on l'aide autant qu'on peut pour qu'elle reste dans l'euro. І друга можливість, другий варіант спасіння ситуації – це допомога Греції усіма можливими способами, щоб вона вийшла з цієї кризової ситуації. La personnalité déterminante a été Nicolas Sarkozy. І тут людина, яка відіграла найважливішу роль, був Нікола Саркозі. C'est lui qui a imposé la solution du sauvetage de la Grèce. Це він саме запропонував план по порятунку Греції на той Mais час. avec cette solution, Але цей вихід, il a exigé ce qu'on appelle l'austérité. ця ідея вимагала певної жорсткості і стриманості в усіх діях. Avec l'Allemagne, bien sûr. І, безумовно, по відношенню до Німеччини насамперед. Et tous les pays qui ont dû être soutenus financièrement ont été contraints à réduire leurs dépenses publiques et à augmenter leurs impôts. Бо всі країни, які розраховували на цю допомогу, вони повинні були затягнути паски і перейти на режим дуже суворої економії. Et ces pays ont connu une austérité sans précédent depuis la guerre. І це були такі жорстокі заходи, найжорстокіші, найсуворіші з часів Другої світової війни. Mais cela, c'est l'austérité publique. Але це була, так би мовити, публічна або державна, якщо хочете, міра. Une deuxième austérité s'est greffée sur la première. І другий такий засоб, він виходив з першого. L'austérité salariale. Воно відбилося, безумовно, і не могло бути інакше, на заробітну плату людей. Avec un chômage explosif, При цьому вибухнуло безробіття, яке набрало дуже великих масштабів. et pour surmonter leurs problèmes de compétitivité, І для того, щоб подолати оці проблеми конкурентоспроможності, ces pays ont commencé à abaisser leurs salaires. ці країни вимушені були знизити рівень заробітної плати для своїх Grèce, робітників. Grèce, Irlande, Portugal, Греція, Espagne, Ірландія, Португалія, Іспанія, peut-être Italie et France demain. а може Італія і Франція завтра. Pour l'instant, les plans de sauvetage n'ont pas réussi. На сьогоднішній день цей план порятунку не спрацював. Tous les pays concernés І всі зацікавлені країни ont aujourd'hui un montant de dette publique мають на сьогоднішній день рівень заборгованості державної nettement supérieur à ce qu'il était avant les plans d'austérité. значно вищий, ніж він був до введення оцих жорстоких заходів економії. Nous avons tous des dettes publiques Ми всі маємо заборгованість державну. dont le montant exclut qu'on les rembourse complètement un jour. І практично виключено, що в один прекрасний день ця заборгованість буде La погашена. France, qui se situe dans la moyenne européenne, Франція, яка займає таку серединну позицію. в 90-95% du PIB. 90-95% du PIB. У Франції це становить десь 90, десь 90-95% від ВВП. Ne remboursera pas l'intégralité de sa dette. І вона ніколи повністю 100% не відшкодує цю заборгованість держави. Et il en ira aussi d'autres pays. І так само ситуація і виглядає в інших країнах. Mais le plus inquiétant, à mes yeux, Але найбільше турбує те, sont deux choses. це дві речі, врешті-решт. Tout le monde est conduit à réduire la rémunération du travail. Всі погоджуються знизити рівень заробітної плати. Et
prêteurs de la zone, les banquiers, prêtent de moins en moins. Але і банкіри, в свою чергу, надають все менше і менше позик. En Grèce, В Греції, en Italie, в Італії, en Espagne, в Іспанії, au Portugal. Португалії. La France et l'Allemagne, zéro. Франція і Німеччина – нуль. Le seul pays où le rythme du crédit est important, c'est la Finlande. Єдина країна, де цей рівень кредитування ще більш-менш Vous voyez існує, le- це Vous Фінляндія. voyez le paysage. Non. Ось я вам змалював пейзаж. Le fait nouveau avec lequel je vais terminer, І новий факт, який, і на цьому я хотів би завершити. c'est que certains pays Деякі країни connaissent de nouveau un phénomène d'émigration. дізналися про такий новий для них феномен, як міграція. Les Irlandais vers les États-Unis, Ірландці все більше і більше мігрують в Сполучені Штати, le Portugais vers l'Europe, le reste de l'Europe, португальці в інші країни Європи, les Espagnols vers l'Europe et vers l'Amérique latine. іспанці або в інші країни Європи, або в Латинську Америку. Pour moi, c'est le signe le plus évident de l'échec de l'euro. І Merci. для мене це найочевидніший показник поразки євро. На цьому дякую.